Полтавка Катерина Дашевська на лялькотерапію привела свого сина Тихона. Останню жінку кожним пальчиком, кожним, бачите, як хочемо було. Ось так, добре? Давайте приготуємося так зробити. Раз! Лялькотерапію для дітей до 6 років організовують в обласному театрі ляльок втретє за місяць. Дворічний Тихон сьогодні тут наймолодший. Ми дуже переживали, що буде нецікаво йому, тому що він наймолодший сьогодні тут. Але йому сподобалося. Ми все заняття пробули, нам дуже сподобалось. Такі заходи, вони безкоштовні і вони дуже гарно впливають на розвиток діток. Тому, звісно, прийшли. Ми вперше сьогодні, але, думаю, точно не останній раз. У нас народилася така імпровізована ширма, яку ми робимо більш універсальною з кожним разом. Вони беруть ляльку. І під нашим керівництвом створюють самі сюжет, самі придумують ситуації, імена придумують цим лялькам. Батьки і бабусі включаються активно, беруть ляльку і немов поринають також у світ дитинства. За словами Наталії Тимощук, така терапія розвиває дітей та відволікає від війни. Триває заняття годину. Відвідати лялькотерапію можуть усі охочі щопонеділка. Заняття безплатні. Я прийшла за своїм онуком, йому 5 років. Це дуже гарно для діток розвиватися. Сестра моя ходить з дочкою сюди. І я поки в відпустці з офіційної роботи, вирішила походити з онуком на розвивательні такі програми. Ми перший раз прийшли в бібліотеку, там ходили на виставу, йому сподобалось, то він каже, бабушка, пішли ще раз. Так ми сюди і прийшли. А ще на заняттях виготовляли оберіг. Це у нас буде така пташечка Голубмира, яку можна буде десь підвісити, і від вітру вона буде у нас літати. Я придумувала, шукала матеріал, пробувала сама, як це можна зробити, чи це буде нескладно, чи це буде цікаво. Частину виготовлених оберегів діти забрали додому, а решту передадуть воїнам. Валерія Рибалка та Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.